Присвята твір починається роздумом поета про сторінки вже забутого ним життя. Митець пригадує своє перше кохання і тягарі дружби, померлих та тих, хто просто залишив слід у його пам'яті. Пролог у театрі ця частина твору є далекою від суті поеми. У ній розкривається проблема художнього мистецтва, з вуст людей, приближених до нього, а саме директора театру, поета та комічного актора. На їхній нараді постає питання призначення мистецтва у житті людей. Кожен з присутніх має на це свою точку зору. Директор хотів вгодити усім глядачам свого театру як бідноті, так і заможним. Поет говорив, що натовп нікчемний і нездатний осягнути геніальності його творів. Комік вважає, що усім необхідні гарні жарти, а тому його метою є розвага людей. Пролог на небі. Є зав'язкою поеми. У цій частині твору поет знайомий читачів з головною дієвою особою Фаустом. Пролог починається розмовою Господа архангелів Михаїла, Рафаїла та Гавріїла, а згодом до них приєднується і Мефістофель. Вони оспівують велич творіння Бога, підкреслюючи рівні деталі природи, які неможливо осягнути. Хвалу архангелів перебиває Мефістофель. Він запевняє Господа, що Всесвіт не є ідеальним і розповідає про гріхи та муки, що відбуваються на землі. Між ними зав'язується суперечка у доказ праведності людей. Господь наводить приклад Фауста. Бог упевнений, що його раб є вірним йому. У відповідь Мефістофель гарантує, що зможе спокусити його усіма земними радощами, котрі змусять чоловіка перестати бути взірцем старанного і вірного служителя. Бог погоджується на пропозицію, бо вважає Фауста незлавним. До того ж, ці труднощі лише допоможуть чоловікові вийти з лухої безодні. Мефістофель зазначає, якщо Фауст визнає себе задоволеним новим життям, то він забере його душу у своє розпорядження. Господь погоджується, і з цього моменту починається справжня боротьба добра і зла у житті чоловіка. Частина 1 ніч. Фаус на самоті обмірковує знання, що він здобув протягом життя. На схилі років він науковець, лікар, філософ і богослов, але це для нього не мало жодного значення. Фаус вважає, що він як дурним був, так і залишився. Хоч він і був розумніший багатьох своїх колег, проте не відчував за все життя справжнього щастя. Фаус дається до ворожіння і викликає духа. Їхню розмову стукотом у двері перериває Вагнер, помічник вченого. Вони ведуть довгу розмову про філософію та сенс відздобування знань. Біля міських воріт місто, де перебував Фауст, було охоплено веселим настроєм. Усі жителі відзначали свято, і Фауст з учнями не було виключенням. Чоловік користувався повагою серед населення, бо і він і його батько були лікарями, і, незважаючи на тяжкість хвороби, завжди допомагали людям. Саме тому прості міщани та селяни кланялися та поступалися йому дорогою. Вагнер наполягав, аби його вчитель пишався такою любов'ю та доброзичливістю народу, але це визнання не робило Фауста щасливим. Він розповідає товаришу, що в його тілі живе дві людини. Одна палка і лине до землі, а інша за Хмари готова вирватися з тіла. Під час прогулянки Фаус помічає дивного чорного пса, у якому він бачить перевертня. Але слова Вагнера про те, що це звичайна тварина, заспокоюють чоловіка. Він вирішив забрати собаку собі. Кабінет Фауста. Коли Фаус прийшов додому, то одразу взявся за роботу переклад нового заповіту на німецьку мову. На першому ж етапі роботи у нього виникла проблема з тлумаченням слова логос у перекладі з грецької означало слово. І у ривку з Евангелії спочатку було слово, Фаус підставляв різні варіанти і прийшов до висновку, що найкраще підходить діло, бо для чоловіка воно було важливішим над усе. Роботу прориває все той же пес, тож Фаус намагається вигнати його з кабінету. Раптом звичайна тварина виростає в ширину та у висоту і незабаром перетворюється в Мефістофеля, який вичавченого постає студентом. Здивований чоловік запитав ім'я хлопця і у відповідь почув, що він дух заперечення, який звик бажати усім зла, творячи добро. Ця істота звикла сміятися з людських слабкостей, тож наносить дрібну шкоду, проте болісно. Мефістофель прагне спокусити вченого малими життєвими радощами. Він викликає духів, які співають про людські розваги гуляння, пісні, танці, поцілунки, небо і траву. При цьому доповнюючи виступ танцем. Під час нього вчений засинає і Мефістофель зникає. Кабінет Фауста 2 Сцена починається з появи Мефістофеля у святковому одязі. Він запевняє Фауста, що таке вбрання разом з веселощами позбавлять його вічної туги. Але Фауст відмовляється, запевняючи Мефістофеля, що це не вилікує його від журби, яка стане його супутницею до самої смерті. Дух намагається переконати чоловіка, що зможе його позбавити нудьги і ставить умову. Вона полягала в тому, Мефістофель забере його душу, якщо чоловік настільки захопиться блаженною миттю, що попросить зупинити час. Вчений погоджується і підписує домовленість між ними та діяволом кров'ю. За цим договором Мефістофель зобов'язується виконувати усі бажання Фауста до певної миті, час настання якої залежить тільки від чоловіка. Після підписання вчени з діяволом поринули у манди на магічному плащі останнього. Фауст та Мефістофель потрапляють у галасливу компанію Діявол демонструє вченому, як люди можуть розважатись. Для них кожен день видається святом, відсутні турботи існують лише веселощі. Кухня відьми. Тепер же мандрівники потрапляють на кухню до відьми. Фаус не розуміє, як стара може йому допомогти стати знову молодим. Але Мефістофель запевняє, що краще від неї це не зробить ніхто. Після невеликого проміжку часу, проведеного у компанії звірів відьми, з'являється і сама невдоволена стара. Вона спочатку не впізнає Мефістофеля і погрожує розправитися з ним, але той приводить її до тями, і вона береться до роботи. Починається ритуал, по закінченню якого Фауст знову молодий. Вулиця Фауст зустрічає на вулиці вродливу дівчину на ім'я Маргарита. Їй близько 14 років. Вона цнотлива та безгрішна. Фаусту сподобалася дівчина, тож він спитав її, чи може провести її додому, на що отримав грубу відмову. Маргарита, йде, після чого чоловік благає Мефістофеля допомогти йому завоювати молодицю, на що той погоджується. Вечір. Фауст та Мефістофель пробираються у кімнату Маргарити і вирішують спокусити чарівну дівчину подарунком, який залишають у шафі. Коли дівчина повернулася додому і почала переодягатися, то помітила нові речі, які одразу почала приміряти. Прогулянка Мефістофель з жахом прибігає до Фауста і розповідає, що священик відібрав у Маргарити прикраси, які вони подарували нещодавно. Маргарита не чинила опору і мовчки віддала браслети, брошки, кільця. Сама ж вона ночами з розуму сходила від здогадок, від кого цей подарунок. Фауст наказує Мефістофелю пробратися до сусідки і відібрати прикраси. Дім сусідки Диявол приходить до сусідки Маргарити, яка разом із нею приміряла вже нові подаровані прикраси. Він розповідає Марті про її мертвого чоловіка, але ця довга історія є лише приводом завести розмову та організувати Фаусту і Маргариті зустріч. Дівчина питає про свідоцтво, яке було доказом правдивості його слів. Мефістофель пояснює, що воно в його товариша Фауста. Після цього диявол назначив зустріч, куди запросив і Маргариту. Мефістофель розповідає Фаусту, що все йде так, як вони і планували. Залишилося тільки підробити свідоцтво, і чоловік погоджується, хоча йому неприємна така брехня. Фаус гуляє з коханою по вулиці, а позаду них ідуть Мефістофель з Мартою. Маргарита розповідає чоловікові про загиблого батька, про матір, яка нещодавно одужала, брата, який служить в армії, сестру, за якою вона доглядала, але та вже відійшла в інший світ. Фаус був захоплений простотою, тож зізнається їй у своїх почуттях. Але вона виривається з його обіймів і втікає. Чоловік не міг прийти до тями від такої поведінки коханої і поспішив її наздогнати. Альтанка. Маргарита сховалася в альтанці, та чоловік її знайшов. Вони обіймаються та обмінюються поцілунками, але їхні ніжні почуття були перервані стукотом у двері Мефістофеля та Марти. Сусідка вказує на пізню годину, і вони з дівчиною йдуть додому. Лісова печера. Фауст розповідає Мефістофелю про його щире кохання, та діявол запевняє його, що в світі є й щасливіші миті. Маргарита на самоті мріє про зустріч з Фаустом. Вона закохалася у нього і весь її розум охопили спогади про їх вечір. Вона більш за все бажає обійняти його, а інше її не хвилює. Фауст та Маргарита знову зустрічаються у саду Марти. Дівчина засуджує коханого у тому, що він не вірить у Бога. Такий висновок вона зробила з того, що він давно не був у церкві та зовсім не молиться. Фауст переконує Маргариту у протилежному, але вона залишилася непохитною. Дівчина цікавиться особою Мефістофеля, який здається їй хитрим та злим. Настає пізня година, і Маргариті час іти, але Фауст хоче зустрітися з нею знову вночі. Чоловік просить дівчину дати її матері снодійне, на що закохана до бестями Маргарита погоджується. Біля колодязя Лісхен розповідає Маргариті історію про неслихняне дівчисько, яке піддалося коханню і знехтувала свою честь. Подруга засуджує таку поведінку, і Гретхен почала боятися опинитися на її місці біля міської стіни. Маргарита дала матері занадто багато снодійного. І ненька не прокинулася. Дівчина картає себе за такий вчинок і гірко тужить за померлою. Ніч вулиця перед домом Маргарити. Брат Маргарити Валентин повертається зі служби, дізнавшись про смерть матері та роман сестри з Фаустом. Чоловіки зустрічаються і вирішують суперечку поєдинком на мечах. Фауст збиває Валентина, і разом з Мефістофелем вони тікають. Через крики натовпу Маргарита виходить на вулицю і бачить свого пораненого брата. Чоловік покликав сестру до себе і наостанок сказав, що вона завдала йому більше болю, ніж меч, який його вбив. Маргарита у соборі, а позаду неї злий дух, який засуджує дівчину і розповідає про покарання, яке на неї чекає. Їй стало погано. Її бентежить звук органу, не вистачає повітря. Вона втратила свідомість. Фауст та Мефістофель, тікаючи з міста через вбивство Валентина, потрапляють у гори Гарда. Там вони зустрічають міфічну істоту, блукаючи вогник. За переказами, він заводить мандрівників у глуху місцевість, де вони блукають аж до самої смерті. Але для Мефістофеля він постає як помічник і допомагає товаришам перейти через зачаровані гори. Згодом мандрівники натикаються на Відьомський шабаш з незліченною кількістю чудернацьких істот. Під час веселощів перед Фаустом постає видіння, у якому до нього приходить чарівна Маргарита. Чоловік засумував за коханою і відчував сильну провину за біль, нанесений дівчині через вбивство брата. Фауст розповідає мефістофелю, що Маргарита тепер у в'язниці. Він звинувачує духа у відволіканні його веселощами від похмурої реальності. Фаус наказує Мефістофелю врятувати дівчину, але той відмовляється, обґрунтовуючи це тим, що дівчина там через нього, тож чоловік і мусить іти на допомогу коханій сам. Фаус та Мефістофель мають намір врятувати Маргариту, а тому негайно летять до неї на воронних списах. В'язниця. Мефістофель присипляє охоронців. І Фаус пробирається до камери, де знаходиться Маргарита. Коли він наблизився до місця призначення, то почув спів дівчини від ім'я її померлої дитини. Маргарита вбила доньку, яку народила від Фауста, аби уникнути ганьби. Вона почала сходити з розуму і спочатку не впізнає коханого. Коли чоловік нагадує про їхнє минуле, то пам'ять дівчини почала оживати. Маргарита не поспішає вибиратися і просить Фауста. Врятувати їхню дитину. Дівчині здається, що донька іноді виринає з болота, тоді її можна взяти за руку. Маргарита також попрохала Фауста викопати три могили для матері, брата та них з дитиною. Фауст благає піти разом із ним, але дівчина бажає смерті, бо не вірить, що зможе ще колись відчути хвилини щастя. Мефістофель запевняє, що всі спроби марні, і вона приречена на муки, але голос небес. Повідомив врятована. Частина 2. Акт перший. Фаус лежить у малювнічій місцевості. Він виснажений та втомлений. Не може забути Маргариту. У повітрі літає чарівний дух Аріель, який наказує ельфам полегшити страждання чоловіка, бо лише після забуття минулого стає можливим нове життя. Тим часом в імператорському дворі на зміну померлому королівському блазню приходить Мефістофель. Він нікому не подобається, але правителю припало до душі його підлабузництво. Мефістофель пропонує імператорові нову ідею. Він запевняє короля, що навколо його володінь заховано чимало скарбів, тож, знайшовши усі, йому вдасться стати заможним. Тоді правитель зможе зробити паперові гроші, не підкреплені золотом на зміну звичайним і віддати свої борги. Імператорові проєкт до вподоби, але він звертається до астролога за порадою. Під впливом Мефістофеля вчений вказує на дуже гарне положення планет, що є позитивним знаком для короля. Правитель на радощах влаштовує карнавал. В імператорському дворі розпочинається маскарад. Усі вдягнені в чудернацькі костюми, і Фауст з Мефістофелем не були винятком. Захопившись веселищами, чоловік розпочинає пожежу. Але завдяки чарам на палац опускаються хмари. Починається рясний дощ, який гасить вогонь. Фауст та Мефістофель стоять на колінах перед імператором. Та правитель не тримав на них зла, бо у палац приходять гарні новини. Усі борги погашені, країна процвітає. Імператор дякує Мефістофелеві та назначає його на посаду хранителя державних надр. Дух погоджується, після чого король наказує стежити за ним. З'являється старий блазень, якому Мефістофель дає нові фальшиві гроші і наказує купити собі маєток та ніколи не з'являтися при дворі. Фауст просить Мефістофеля викликати духа Єлени Троянської та її викрадача Париса, бо імператор, в якого тепер багато грошей, пообіцяв показати виставу за участі міфічних персонажів. Диявол відмовляється і посилає Фауста у царство матерів. Чоловік пробирається туди та викликає духів, але раптом зникає, чим викликає занепокоєння Мефістофеля. Імператор вимагає від диявола обіцяну виставу, але Фауст досі не повернувся. Мефістофель намагається відволікти глядачів, тож береться допомогти кожному, лікувати обмороження, вивести веснянки тощо. Фауст повертається з старства матерів з духами Париса та Елени. Тож одразу ж починається вистава. Чоловік викликає духів на сцену, але глядачі, не розуміючи, що ця ілюзія ці майстерно створені образи за живих людей. Дами захоплюються красою юнака, а чоловіки висміюють його. З Єліною же навпаки. Дами кипкують з її недоліків, а чоловіки захоплюються її неземною вродою. Акт другий. Після далекої подорожі Фаус повертається до своєї тісної кімнати. Усі ці роки двері були замкнені, а тому все залишилося без змін. Мефистофель, одягнувши плач Фауста, зустрів Фамулуса, помічника Вагнера. Він розповів, що колишній приятель чоловіка тепер займає його місце. Він називає доктора Вагнера зразком скромності, який багато років очікує повернення свого великого вчителя. Він зберігав у недоторканості кабінет Фауста, а зараз він на порозі великого наукового відкриття, тому веде усамітнений спосіб життя. Мефістофель відвідує лабораторію Вагнера, де вчені зайняті створенням у колбі людини гомункули. Істота нагадує своєму творцю, щоб він ненароком не розбив скло. Але, не дивлячись на застереження, ємність вислизає з рук чоловіка. Гомункул літає над Фаустом і вголос розповідає його сни. Багато оголених жінок і поміж них чарівна Елєна. Істота побоюється, що чоловік, повернувшись зі світу снів у реальність, помре від туги в похмурій лабораторії. Він пропонує Мефістофелю втекти з Фаустом які-небудь більш відповідні його світогляду межі, обіцяючи приурочити це переміщення до класичної бальпургєвої ночі. Версальські поля, темрява, Фаус блукає по Греції у пошуках вищого втілення краси Єлени. Ступивши на землю, його силу забрав Бог Антей і володів нею весь час, поки чоловік торкався поверхні. Подорожуючи, Фауст зустрічає багато богів. Вони запевняють його, що Єлена принесе йому тільки страждання. У кінці подорожі гомонкул стає людиною. Перед палацом Менелая в спарті за допомогою магії, цариця Єлена була відроджена в той момент, який відповідає поверненню в будинок її чоловіка після розгрому троє. Мефістофель, переодягнувшись у стару служницю, розповідає, що Менелай, її чоловік, наказав приготувати до його приїзду ніж та жертовник. Він надумав бити Єлену за всі ті лиха, які її краса принесла йому і його воїнам. Цариця вирішує тікати в прекрасний середньовічний замок, де її буде чекати Фауст. Фауст в одязі лицаря зустрічає Єлену. Він шанобливо зізнається її у коханні, і жінка стає його дружиною. Незабаром Фауст та його армія відбивають атаку військами Нелая, який хотів забрати Єлену. Подружжя жило у повній злагоді, тож незабаром у них народжується син Єфоріон. Він швидко виріс і згодом став воїном. Після того, як син Фауста стрибає зі скелі, його тіло та Єлена відправляються у царство мертвих. У руках Фауста залишається її сукня, яка перетворюється у хмаринку і уносить його. Хмара переносить Фауста у гірську місцевість. Тепер він розуміє, що абсолютний ідеал недосяжний, і він тепер хоче влади, багатства та поваги. За допомогою Мефістофеля Фаос хитрістю став правителем у найближчому царстві, диявол має намір осушити береги, аби створити на них родючі землі. За це доводиться платити папі римському. На березі моря стоїть хатина ідеального подружжя, старих Філемон і Бавкіда. З усіх боків їх обступає густолістий сад. Це плід діяльності Фауста і Мефістофеля щодо осушення прибережних земель. До подружжя заходить мандрівник, якого вони багато років тому врятували від загибелі. Вони розповідають йому, що Фаос будує на березі моря новий палац і має намір виселити подружжя, бо їх хатина заважає подальшому будівництву. Фаус сильно постарілий, прогулюється по великому заміському саду на березі широкого і прямого каналу. Чоловік сильно роздратований тривалими чварами зі старими філимоном і бавкідою. Він хоче будь-що додати до своїх володінь їх шматок землі і знести хатину. Мефістофель, що тепер на чолі багатого торгового флоту, повертається до Фауста. Чоловік запитує в нього поради з цього приводу, на що діявол обіцяє все владнати, домовитися зі старими про переселення в новий будинок за допомогою магії і навіювання. Вартовий лінкей бачить з вежі, що в гаю навколо будинку Філемона і Бавкіди відніється іскри, починається сильна пожежа. Охоронець молиться, аби старі стигли втекти. Прибули, Мефістофель розповідає, що вони не відчинили йому, коли він стукав до них у двері, тож з помічниками вони зламали їх і почали виносити речі. Власники будинку зі страху випустили дух, і їсть мандрівник пручався і був убитий. Від іскри почалася пожежа, під час якої трупи згоріли. Фауст проклинає Мефістофеля, він хотів вирішити справу миром, а не насильством. Чоловік відчуває свою провину за загибель людей. Перед Фаустом з'являються чотири духа нестачі, провини, турботи і потреби. Турбота засліплює його, і тепер він перестає бачити. Мефістофель виступає як доглядач будівельних робіт, якими керує сліпий Фауст. Робітники риють не траншею, як розпоряджався чоловік, а його могилу. Фауст вмирає. Робітники підхоплюють його і кладуть на землю. Мефістофель частково визнає свою поразку. Фауст хотів утримати мить, яку він так і не зміг подарувати, та диявол має намір боротися за душу чоловіка. Мефістофель та робітники чекають, коли душа Фауста вирветься з тіла, щоб ухопити її та пред'явити договір, підписаний кров'ю. Несподівано на мертвого проливається променисте світло. Що виходить зверху небесне воїнство, яке прилетіло за його душею. Ангели поступово займають весь простір, а Мефістофель з чортами відступають. Навіть діявол захоплюється світлими створіннями, мало не змінивши своїм спадковим основам. Ангели піднімаються до небес, несучи безсмертну сутність Фауста. Мефістофель нарікає на себе. Адже чоловік врятований.